це нова серія. Я таки виїхав затестити її. Ну, прокатався трохи, мені сподобалось. По-перше, з нульовика такий приємний звук з'явився. Суміш трішки краще стала. Була 16-17, десь так приблизно. Ну і в ходу навіть в зелені зони заходить. Тобто раніше цього геть не було. Ну, я розумію, що треба з паливними картами щось робити. І, ну, це трошки пізніше планую поставити. Або інший блок керування. Цим дуже важко буде, щоб його налаштувати. Ну, як буду ставити, я все підзніму, покажу, як, що, де я підключав, як налаштовував. І все такому роду, так як я ще сам не дуже в цьому сильно розбираюся, але, ну, є якісь там розуміння, як це робити. Будь це буде трохи пізніше, зараз ще трохи треба позайматися авто. Речі не глобальні поприбирати. Ну, буду знімати, показувати, чим я буду займатися. Тобто за цю неділю, що я зроблю, я викладу в кінці тижня. А, ще замовив всякий тюнячок ще. Ну, вони ще приїдуть через, мабуть, місяць десь так от. Ну, я вже їх чекаю з нетерпінням. Поїду, подивлюся, як буде температура мастила показувати, чи менше грітися радіатор. Але я гадаю, що менше, так як я трохи вже прокатався, а вона ось на таких показниках стоїть. Ну, зараз поїду ще по справах, поїжджу на BMW, вигуляю її трошки, щоб вона не застоювалась. Подивлюсь на температуру мастила. Я трохи покатався і трохи понасипав. Ось така температура. Хто шарить, напишіть, чи це не замало. Бо начебто я читав, що не нижче, ніж 100 градусів повинно бути. Не знаю, може термостат прийдеться ставити ще якийсь. Ну, поїздив я так нормально, пожарив трошки її. Вода в порядку. Ну, буду ще тестити, дивитися. Хто шарить, напишіть, будь ласка, бо не знаю, чи це, щоб теж не було сильно холодне. Смазуючі матеріали не такої якості виходять, і щоб двигун не погано не зробити. Так, тут визвались моє авто познімати. Буде крутий ролик. Тести вже годину десь на ній катався, ось такий результат, така температура, я не знаю, чи це нормально чи ні, мені здається, біля 100, то це нормально було, але теж на датчику показники, наче нижня поділка, ну фіг його знає, треба гуглити, якщо хто що знає, то напишіть, будь ласка, буду вдячний. Як завжди приїхав, і треба оглянути, чи тут нічого не тече. Ну, наче сухо. Ану. Ну, радік гарячий дуже навіть. Тобто, значить, нормально охолоджує. Шланги теж гарячі. Тут все наче в порядку. Фільтр на місці. Ну, я задоволений. Насос не тече, не гудить, нічого, кермо плавно крутиться без якихось там ривків і всього такого. Ну, все добре, наче. Я вже кілька днів катаюсь на бешки, не вилажу з неї, все гуд, навіть датчик щодика почав показувати нормальну суміш після того, як я залив звичайний бензин. Я радий цьому. Машина їде нормально. Навіть боком трохи жарив. Таке ось результат.
магазину видно. Вже 17-ки закінчуються. Нічого страшного. Мені подобається. Звук від нульовику такий приємний з'явився. Сузгура не свистить. Ну, коротше, автомобілем я задоволений. А, до речі, ось так виглядають заглушки туманок. Що думаю, ну поки що думаю, мабуть, куплю квадратний номер і сюди зацеплю. А тут зніму і, можливо, такі як трубки поставлю. Ну, це я ще міркую. Ось так виглядає маслорадик. Там, до речі, сьогодні більше на ній поїздив, вже до 90 прогрівся стило, але в нас спека дуже велика, і якби, можливо, коли буде прохолодніше, то буде мерзнути. Ну, не знаю, як я це питання ще вирішу. Можливо, термостат, ще такі, якби, моменти теж міркував. Можливо, трохи прикрити радік, ну, наприклад, на половинку, там, картонкою чи чимось, чи пластиком якимось, і подивитися, як буде гритись. Якби зараз брав масло радика, то, мабуть, не 16 брав, а, ну, десь там 13. Було б золота середина, було б, мабуть, би десь приблизно біля 100 градусів, а це норма. Ну, не знаю, я гуглив, тобто повинна нормальна робота, це 100 градусів. Можливо, і 80-90 нормально. Я в цих ділах не шарю, як я казав вже. Хто розбирається в цьому, то напишіть, буду вдячний. А, ось так мене виглядає наклеєчка каналу. Мені подобається. Надо ще на повсякденну машину теж наклеїти. У мене ще одна є. Так як це авто я використовую як вихідного дня. Ну так, іграшка в мене, конструктор для дорослих. Ну добре, ще включуся. Ще трохи, мабуть, покатаюсь. Потім розповім все, що до чого. Дощ йде. Навіть трохи прокатався на парковці, бочком дав. На цьому ця серія завершується. До зустрічі в нових серіях!